Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Щиро рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими рецептами. Млинці – затребувана страва не тільки у масляну, їх часто готують у Великий піст. Зараз я познайомлю вас з рецептом млинців, які готуються без яєць. Вони ідеально підійдуть як для веганів, які не вживають рослинний білок, так і для господинь, що вирішили урізноманітнити своє меню. Отже, для приготування нам потрібно взяти 300 грамів борошна, чайну ложку солі, 2 чайних ложки цукру. Проте, якщо вам хочеться більш солодких млинців, то можна додати 2 столових ложки цукру. Далі треба взяти 700 мл газованої води та 5 столових ложок рослинної олії. Як бачите у рецепті, не використовуємо ні єдиного яйця. Беремо велику миску і підготовлюємо половину кількості води у окремій ємкості. Виливаємо у миску частину газованої води та половину борошна. Все обережно розмішуємо вінчиком і знову додаємо газіровану воду. Розмішуємо масу і коли вона стане однорідною, знову у декілька підходів додаємо борошно та воду. Коли борошна вже не залишилося, у миску висипаємо сіль та цукор. Далі беремо вінчик та міксуємо нові інгредієнти з борошняною масою. Важливо, щоб не було грудочок. Після цього вливаємо газіровану воду, що залишилася, і знову розмішуємо. Останній інгредієнт – рослинна олія. Коли ми її додаємо, то розмішуємо масу остаточно. Якщо незначні грудочки все ж є, можна пропустити тісто через сито. Залишаємо тісто на 30 хвилин для зв'язки. Далі беремо для млинців або звичайну пательню. Змащуємо її олією, добре нагріваємо, набираємо ополоник тіста і наливаємо його на поверхню. Треба розрівняти рідину та поставити пательню на вогонь. Коли тісто трошки змінить колір та вкриється бульбашками, пора перевертати млинець. Вони відмінно смажуться і зовсім не рвуться, тому що мають еластичну структуру. Таким чином смажимо всі млинці. Повірте, це буде дуже швидко та легко. Враховуючи складну економічну ситуацію у світі, і особливо в Україні яйця зараз перетворились на дуже вартісне задоволення. Тому такий рецепт стане у пригоді не тільки веганам, але і тим, хто бажає відчутно зекономити. Проте все ж нагодувати свою сім'ю смачненьким. З такої кількості тіста виходить рівно 20 млинців. Погодьтеся, це немало. Їх можна використати як налісники з начинкою, або просто перемастити джемом чи посипати цукровою пудрою і пити з чаєм. Одним словом, обов'язково приготуйте млинці за таким рецептом. Вони стануть окрасою вашого столу. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку, якщо сподобався вам цей відеорецепт. Смачного та продуктивного вам дня!